червону руту, де шукай вечорами. Єдина тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіги. Я тебе знаю, у Діброва зелені, бути стежка. Може де сонця, жінь вітку на дих, бо давно вже те, вийшла мої дні. Червону руку не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти, Боги. Твоя правда, сама чистая врода, то є чистая вода синий дир. Дайте йому зошит. То є чистая вода, то є чистая вода синий дир. О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіги. От твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіги. Червону руту не шукай вечорами, не сина тільки ти, повір, бо твоя врата, то є чиста вода, то є бистрая вода, Филипп! Мов мікрофон, на Майдан прийшов я, мов всі співають радісно пісні, наша гра простенька, правило єдине, якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані, на тихо любить спів, що тоді на екрані, для народних співаків. Слухали хор імені 16-ї річниці програми «Караоке на Майдані». Це спеціально зібраний лише сьогодні хор за нашою старою адресою Хрещатик 15. Ми сьогодні святкуємо наш маленький ювілей 15+1. Ваші оплески вам за те, що ви сьогодні з нами. Зараз, я кажучи, я уникаю великих грандіозних святкувань, тому буде традиційна програма, традиційна, як ви бачите, щотижня, «Караоке на Майдані», зі мною ведучим, з прекрасними співаками, глядачами, ну прекрасними вони себе вважають, насправді, якими вони є, насправді, ми почуємо в другому турі. І, звичайно, з подарунками торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. «Королівський смак» подарує традиційний свій королівський подарунок, телевізор 42 дюйми, для того, хто найкраще стане і хто отримує медаль за перемогу. І ця людина стане претендентом на автомобіль. Автомобіль вже в 2015 році дасть Бог, погода і наші країни. Але для сьогоднішньої передачі в тому, що в кінці передачі ми тортом багато перемогу сьогоднішньої програми. Торт невеликий, 1,5 кілограма. 3 кілограми, пардон. Будь-якого ближче в ньому помісті селек. Я все не бачу більше. До речі, кажучи, дерзайте сьогодні. В першому турі я пропоную співати ту пісню, яку нам запропонують. Вибачте за тавтологію співати люди, котрим також, як і нам, 16 років. 16-річний є тут на Майдані? Є я. Так. Але може чомусь дивитися, що вам 16 років? У вас є паспорт? Зоставайте паспорт. Кому ще 16 років? Вам 16? Да. А що це у вас таке? Я 16. Давай виборь. Посвідчення. 98-й квітень. Ви стидаєте свої фотографії 98-го року? 98-й.
Так. Так дивіться, заводяйте пісню. Ой, клас. Якось, я думав, все-таки нова генерація. Юлія Ясишина, 98 рік. Ясишина, вибачте. Що співаємо? Руду? 16-й рік існування коротке на Майдані. Вам 16 років. Звідки ви, будь ласка? Кам'янця-Подільська. Ой, я навіть боюсь запитувати, що будемо сказати. Дивіться, який прекрасний хлопець, 25 червня 98 року, ви старше, так? Ми старше. Ми 17 січня 90... Секундочку. А, ну так, да, годочка. Передача «Перша коробка на Майдані» вийшла 17 січня. Перший ефір «Коробка на Майдані» був 17 січня 1999 року. Тобто нам 16 виповняється, вчора виповнилося, а вам вже було раніше. Так що співаємо, з камінь запитати. На базарі 16-річних іменинників ми сьогодні коробка на Майдані, в день, коли ми відзначали 16 річниці програми, співаємо пісню «Червона рута». Вашого власного червоні рути. Я відчуваю, Даніла попрацювала. Ти перезинайся. А що називається? Ні, 16-річний. Далі? А ви співаєте? Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Десь у лісах ти вже зілля шукала, сонце руку знайшла і мене чарувала. Червону руку не шукайте шарами, ти у мене єдина тільки ти. Твоя врода, твоя пісня рода сім'ї. Бач, я в тебе снах, у Діброва зелений, по забутих стежках, ти приходиш до мене. Мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти. О, місь, о, твоя брода, твоє чиста є вода, твоє бистра є вода. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Богинь, о, твоя врода, твоє чистая вода, твоє бистрая вода, синій мир. Богинь, твоє життя немає, ти мене єдине, тільки ти. О, він червону роту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Чистая вода, то є
кінець вашої обласної пісні «Червона рота». Спеціально для молоді України пісня «Червона рота». Червону роту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. О, твоя врода, то є чиста вода, то є вистрая вода, синій гір. Ваші обласні пісні «Червона рота». Ви так навчилися співати, ви так... Ігор, тільки ти повір, бо твоя врода... Все. Друзі мої, ну це така популярна пісня, що ви всі співаєте однаково класно. Я не можу вибрати пісню четверо другого. І тому повинен користуватися виключно вторинними статевими ознаками. Червону руту. Спасибі, радісно. Дивіться, секунду, я радісно прийшов на короткі новини. Ні. Та не твоя зі. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода, сині. Настирливий молодий чоловік. Тим не менше. Я знаю, це наш старий добрий знайомий, він вже співав «Караоке на Майдані». Дивіться, давайте до цієї дівчини все-таки виберемо ще трьох конкурентів. Гідних, класних, достойних. Оця дівчина буде сьогодні співати в нашій області її. Це дівчинка. Дівчинка, ми з вами вже співали колись. Ну, дуже давно, 2 роки назад. І чим це завершили? Я не виграла. Добре, я вам дозволяю, ви сьогодні певно поспівали. Я хочу співав оцей мужчина. А може це інші? Гадьба! Прекрасне вітання з днем народження! Гадьба! Українське народне вітання! Ні. Оце дівчинка. І оця дівчинка бачить. Все. Це ви свої червоні роти сьогодні не змогли розвивати далі. Дивіться, було класно. Дякую. Ви так мудрі слова відверто, що мені здалося. Ви не переживайте, я на вас не обідуюся.